В ефірі велике інтерв'ю. Проблемні питання діяльності засобів масової інформації в Україні та в області, зокрема, законопроект про медіа та важливість дотримання журналістських стандартів. Про це ми будемо сьогодні говорити із нашим гостем. Сергій Томіленко, журналіст, голова Національної спілки України. Вітаю вас у нашій студії. Головні проблеми діяльності засобів масової інформації в Україні, їх можна перечисляти і перечисляти. От це і захист свободи слова, і фізична агресія та перешкоджання журналістській діяльності, і проблеми з доставкою газети «Укрпошти». От на вашу думку, якщо можна визначити найбільш такі вагомі дійсно ці проблеми, озвучте їх, будь ласка. Дійсно, ми в Національній спілці журналістів України, взагалі в спільноті, обговорюємо всі потреби, які ми бачимо для розвитку засобів масової інформації, для захисту свободи слова, і ключове – проблеми доступу українців до різноманітної правдивої інформації. І відповідно, тут ми вбачаємо, що ключове, можливо, питання – це все ж брак уваги політичних лідерів від керівництва країни до проблем свободи слова, до проблем захисту прав журналіста, належні зусилля підтримці особливо місцевих засобів масової інформації. Бо на сьогодні ми говоримо, що здебільшого журналісти редакції засобів масової інформації, ми облишені якби сам на сам з цими проблемами, які є. Ключова проблема для ЗМІ – це об'єктивно бідність населення, бідність споживачів, глядачів, які не можуть платити за доступ до інтернет-новин, платити пакети телевізійні достатньою мірою, оплачувати дорогі передплати на газети, на журнали. Відповідно, бідність населення призводить до того, що ринок реклами, воно так само невеликий і немає тих ресурсів, які би могли підтримувати. Так само ми говоримо, що проблемою зараз, ми всі проживаємо в умовах карантину, спричинив економічну кризу, знову ж таки, навіть ті невеликі рекламні надходження, які були певною мірою стабільні для ЗМІ в Кропивницькому, в Полтаві, вони так само обрізані. Відповідно, знову ж виникає питання, чи є економічна енергія у засобів масової інформації підтримати стабільну професійну роботу. І тут ми б якраз і вбачали, що народні депутати, парламент, уряд, президент могли об'єднати зусилля і впроваджувати певні державну програму підтримки ЗМІ, підтримку розвитку, створення економічних стимулів, за прикладом, як в Литві, от ми спілкуємося, спілкуємося журналістів Литви, як в Канаді зараз, в Австралії, в інших країнах. Ми не говоримо, що держава має не фінансувати там з медицини і перекидати на ЗМІ. Але це все одно є відносно скромні ресурси, які можуть підтримати інформаційний простір України. Поза цим ми дійсно говоримо, що знову ж на сьогодні в Україні, на жаль, професія журналіста є небезпечною. Великий відсоток і великий рівень фізичної агресії, безкарні за напади на журналістів, перешкоджання, цинізм взагалі політиків, людей, громадян, вони розуміють, що журналіст не захищений. І коли громадянин, тут не висока навіть політика, але коли громадянин, навіть директор магазину, продавець, бачить, що журналіст фіксує, знімає щось, то одразу можуть ці громадяни просто з кулаками кинутись на камеру, перешкодити зйомці, бо вони розуміють, що журналіст не захищений. Журналіста не буде. Я читала у Фейсбуці про те, що ваш допис про те, що близько 50 з початку року вже в нас в Україні було зафіксовано інцидентів саме з фізичною агресією. Слава Богу, що в Кіровоградській області, в Кропивницькому, не зафіксовано було, але в інших регіонах, особливо в Києві, Київській області, в Одесі, Одеському регіоні. На жаль, в Україні в минулому році було вбивство журналіста в сусідніх з Кіровоградської області, в моїх рідних Черкасах вбили журналіста Вадима Комарова. Тому ми знову ж боремося з безкарністю шляхом поголосу, бо який інструмент у журналістів? Це поголос, громадський контроль. Але з іншого боку, ми пролобіювали наприкінці минулого року спеціальні парламентські слухання з фізичної безпеки. Я входжу в Раду з питань свободи слова і захисту прав журналістів при президентові України, теж відповідаю за питання фізичної безпеки. Ми вимагаємо звіту від керівництва правоохоронних органів,
вимагаємо публічних звітів по резонансних справах. Тому все одно головне, от ми хочемо об'єднати зусилля, тиснути на владу, на політиків, щоб ми досягли, хай не прогресу, от зараз ви назвали там 50 інцидентів з початку року, але хай не всі ці будуть розслідувані ідеально, але щоб у нас з'явилось хоч 5 прецедентів належних розслідувань і вагомих покарань нападників. От коли ми з вами зможемо такі якісь листівки опублікувати, поширити по всій Україні, щось подивіться, в Полтаві побили журналіста, журналістку, його захистила держава, покарали, ось ці нападники отримали по заслугах. І от коли таке буде транслювати в суспільстві, то це вже буде як холодний душ, і це, ну, якби зіб'є оцю хвилю фізичних атак. А досі, на жаль, що ми говоримо, в Житомирі побила власниця там відпочинкового комплексу, який загорівся, то вона побила, поцарапала, пошкодила апаратуру 4 знімальним групам житомирських там ЗМІ і сайтів, які приїжджали, от просто, бо є пожежа і тому подібне. От вона пошкодила, перешкодила їхній діяльності, травмувала інше, і через 1.5 роки після всіх розслідувань її покарали аж на 600 гривень. То в мене виникає питання, чи це належне захист журналістів і належне покарання? Ні, тому знову є над чим працювати, але, звичайно, ми хочемо убезпечити колег, якби, і щоб все-таки і рідні журналістів не переживали, чи ту професію обрала дитина, чи вона прийде в здоров'ї психічному, фізичному з роботи, чи все ж таки варто уникати, якби, такої професії. Тому, якби, є над чим працювати, і ми ще раз наголошуємо, що ми не вимагаємо екстра зусиль, ми просто говоримо, що журналістика – це суспільна професія, і якщо журналіст страждає або на нього накидаються, то саме через те, що він в інтересах громадян, суспільства збирає інформацію і стає жертвою нападу. Ви говорили про те, що влада повинна розвивати журналістику, про все. А от ви як орган, який повинен захищати журналістів, підтримувати журналістів, чи подаєте ви свої пропозиції до влади і які саме, що саме треба? От, тому що, ну, от президент може і не знати, Верховна Рада, депутати можуть і не знати, якщо їм не говорити про це. Звичайно, ну дивіться, ми ж як орган або як об'єднання, це добровільне громадське об'єднання журналістів. Ми не є орган влади, ми не інкорпоровані, якби якесь таке відомство, але це дійсно наймасштабніше. Дійсно, ми є наймасштабніше журналістське об'єднання журналістів України. В наших лавах 19 тисяч членів. Відповідно, так само в кожній області є осередки, активним осередком є в Кіровоградській області місцевий осередок спілки журналістів України. Ми напрацьовуємо пропозиції, які б лобіювали захист прав журналістів і безпеки, і подаємо ці пропозиції. Зокрема, зараз, в цьому році, надзвичайно актуальними є пропозиції антикризової підтримки ЗМІ, які страждають через економічну кризу, спричинену епідемією. Ми розробили спеціальну програму на основі, якби, закордонних певних моделей, ми надали і в уряд, Міністерство культури і інформаційної політики. Буквально от напередодні мого візиту до Кропивницького у мене була зустріч з відповідальними співробітниками Офісу Президента, і буквально от сьогодні я їхав в Кропивницький, я вже пересилав окремо спеціальне, ну якби це, власне, вперше озвучую в засобах масової інформації, спеціальне звернення до президента України з закликом до втілення заходів антикризової підтримки, особливо місцевих ЗМІ, от з певними нашими пропозиціями. Це, і вже ми розраховуємо, що найближчий час відбудеться певні доручення на рівні, якби, влади до уваги до цих проблем. Окремо ми зверталися щодо з критикою законопроекту про медіа, який дуже дражливий. Окремо ми зверталися і звертаємося щодо діяльності Укрпошти, національного оператора. До речі, про Укрпошту. На сьогодні яка ситуація саме по нашій області? Ну, власне, дивіться, по Кіровоградській області, по тій інформації, яку я спілкуюся з колегами, з редакторами провідних видань, районних, обласних, то принаймні є певна конструктивна, якби, співпраця між керівництвом обласної Укрпошти і взагалі з редакціями. Але ж ми говоримо, що Кіровоградська мережа Укрпошти, ну, вона все одно частина глобальної підходів
керівництва «Укрпошти» як такої. І, на жаль, київський столичний менеджмент, він обрав політику скорочення відділень, переглядів маршрутів, оптимізації в лапках, яка призводить до відрізання багатьох людей, особливо сільського населення в Кіровоградській області, від поштових послуг. І сьогодні ми ж знаємо випадки, коли в Бобринецькому районі люди перекривали якби траси, інші якісь незадоволення. На сьогодні ключове – це все одно, на жаль, газета – це як певна лотерея. Людина передплатила, але вона не впевнена, чи газету вона отримає взагалі, чи газету, в якій запізнення, за яку ціну і тому подібне. Тому ми шукаємо, звичайно, ми входимо в діалог з керівництвом, але, на жаль, на рівні уряду, на рівні політиків ми не бачимо розуміння важливості поштової доступної отакої послуги. Найбільш кричуща ситуація в якому регіоні, саме в цьому напрямку? Якщо ми говоримо, ну, дивіться, Кіровоградська область, вона, принаймні, тут у вас керівництво, яке намагається обласної дирекції реагувати, втілювати, і вас ми не говоримо, що найгостріше, а найгостріше – це Чернігівська область, де експеримент, це Херсонська область, де губляться газети, це Черкаська область, інші регіони. Ну, загалом, просто ми вважаємо, що має бути увага політичного керівництва країни до цієї теми, бо це соціальна тема. Укрпошта – це не є просто якийсь фінансовий актив господарський, який кидати на госпрозрахунок. Необхідно розуміти і підтримувати якби от цю доступність людей, бо інакше воно виходитиме до ізоляції. І до всього, давайте дивитись, це проблеми захисту інформаційного простору в часи нинішньої гібридної, негібридної війни, в часи атаки Росії. Ми повинні це теж враховувати, яку інформацію житель Кіровоградської області має взагалі в доступі. Якщо ми говоримо про діджиталізацію інтернет, а ми говоримо, третина-половина Кіровоградської області має нестабільне покриття інтернетом. Не те, що мобільним швидкісним, а в принципі інтернетом. Якщо школи не можуть долучитися, то вже діджиталу нема. Якщо зробили платним доступ до національних телеканалів, бо вони хочуть заробити, то люди на своїх тарілках що будуть ловити? Вони будуть російські розважальні дивитися безкоштовно. І якщо ще газети не доносять, то знову люди будуть в інформаційному вакуумі. Тому це теж питання державної політики, зведеної комплексної. Державної безпеки, так. Хотілося б поговорити з вами про проєкт закону про медіа. Вже майже завершено процес внесення правок і підготовки документу до повторного першого читання в парламенті. Наступного тижня буде сесія Верховної Ради. Не знаю, чи буде винесено цей законопроєкт на розгляд сесії Верховної Ради саме наступного тижня, але все ж таки. Чи надавала спілка журналістів правки до закону? І що саме ви надавали і чи врахували, тому що ви вже, я думаю, бачили, що вже вони внесли в цей проєкт закону? Ну, дійсно, в Верховній Раді є вже так званий доопрацьований законопроєкт про медіа, але ми його критикуємо і об'єднуємо зусилля на сьогодні понад 200 відомих журналістів, організацій, які виступають з протестом проти цього закону. Ми від самого початку в коректний спосіб давали свої пропозиції до цього закону. Він з'явився напередодні Нового року. От, і ми давали, ми проводили широке обговорення, ми вчитувалися в ці майже 200 сторінок так званого медійного кодексу, і ми давали пропозиції, зокрема, не регулювати Нацрадою, не поширювати дії Нацради з питань телебачення і радіомовлення на друковані і онлайн ЗМІ. Ми давали пропозиції щодо політичної незалежності Нацради як такої. Ми давали інші ключові пропозиції. На жаль, вони не були враховані, і та модель, яка перед якби на сьогодні впроваджується в цьому законопроєкті, який вже багато хто вважає репресивним і токсичним, то це модель посилення державного впливу і втручання в діяльність ЗМІ шляхом надання величезних повноважень і підняття статусу до рівня мегарегулятора Нацраді з питань телебачення і радіомовлення. Відповідно, на сьогодні ми все ж таки розраховуємо, що найближчий час, хоч воно і поставлено порядок денний парламенту, не буде розглядатися або не буде голосів. У мене були розмови із частиною
авторитетних представників парламентської фракції «Слуги народу», і пані Ірина Верещук, Олександр Качура, і інші, вони відмовляються підтримувати за цей закон. Пан Разумков, голова Верховної Ради, так само має претензії, тому ми розраховуємо, що зрештою цей законопроект не буде рухатись, і відповідно влада і дослухається того, що необхідно проводити дискусії з практиками і окремо за напрямами напрацьовувати законодавчі ініціативи. Все ж таки, на сьогодні в Верховній Раді зареєстровано проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення незалежності Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Які можуть бути наслідки такої незалежності? Ні, дивіться, ви якраз в продовження нашої зараз розмови, дійсно, ми говоримо, буквально днями зареєстрований цей законопроект, так званий, про політичну там незалежність Нацради з питань телебачення і радіомовлення, але насправді це фактично автори закону про медіа, це моє переконання, побачивши той опір в суспільстві, який є до глобального закону про медіа, вони вирішили просто кілька сторінок виключити і трансформувати під таким заголовком. Але воно зводиться, оцей закон про забезпечення незалежності, з акцентом про забезпечення матеріального статку членів Нацради, бо піднімається зарплата голови Нацради в гривнях до 82 тисяч гривень, до встановлення підняття втричі окладів апарату, який там працює, до спрощення умов членства на призначенні. Тобто це більше законопроект, який не консолідований, не обговорений, і це просто певне полегшення для політична незалежність, як ідея в заголовку, вона може лише через зміни до Конституції, бо глобально прописане право. Половина членів Нацради призначається парламентом, половина – президентом. Все, ніякі інші закони не можуть їх змінити. Тому варто просто змінити конструкцію, щоб не політики домінували в контролі над медіарегулятором. Поки що ключових пропозицій змін до Конституції і таких революцій нема, тому все інше – це маневри, які можуть розцінюватися лише на користь тих чи інших політичних фігур, політичних сил. Все ж таки, великі повноваження, ті, що хочуть надати Національній Раді з питань телебачення і радіомовлення, вони несуть за собою все рівно якесь таке підґрунтя того, що, можливо, Національна Рада, яка буде повністю підпорядковуватися політикам, тобто президенту і Верховній Раді, тобто там не буде більшості Верховної Ради, так, там не буде людей із громадських організацій, і вони будуть виносити питання про те, що, приміром, медіа, які критикують владу, які не будуть неугодні, скажімо так, владі, вони будуть їх просто закривати. Ви справедливо звертаєте увагу, акцентуєте увагу на ризиках, на яких ми звертаємо Національній спілці журналістів України, експерти, наші колеги. Дійсно, ми вже говоримо, що діяльність Нацради, яка має безумовно багато гарних досягнень, допомоги там в розбудові мовлення на Донбас, на Крим, інше. Але водночас постійно Нацрада критикується в тому, що здійснюється вибіркова увага до перевірок, до окремих каналів. Свого часу 1+1 в часи президента Порошенка звинувачував в вибіркових перевірках 1+1. Угу. То мене дивує, чому зараз люди, які виходять з цієї кампанії, приходять в владу, вони використовують цей інструмент, і сьогодні Нацрада критикується за вибіркову увагу інших каналів. Тому знову ж таки, ми підтримуємо, як спілка журналістів, дотримання стандартів, ми за відповідальність журналістів, ми за певне регулювання в суспільний інтерес із суспільних якби потреб медіа інформаційного простору, але ми проти зловживання повноваженнями чиновників, відповідальних за розбудову інформаційного простору. Поки не буде ризиків знято, то допоки ми не готові ділити і підтримувати. І давайте теж дивитись відверто. Вибачте, указами президента в цьому році президент визнав роботу Нацради за минулий рік незадовільною і не прийняв звіт за минулий рік. Це було підставою йому перезавантажити, перепризначити тих, кого він захотів за своєю квотою. Парламентський профільний комітет визнав незадовільною роботу, пропонує Верховній Раді так само не прийняти звіт. У мене виникає питання, якщо вся влада сказала, що Нацрада погано працювала в минулому році, то
хіба час говорити про розширення повноважень, про додаткові важелі, про вплив Нацради на газети, на онлайн і тому подібне? Ні. Час проводити дискусії про звітність цього органу, який, безумовно, важливий, але, знову ж таки, давайте ми, як спілка, ми стоїмо на сторожі свободи слова, і ми розуміємо, що свобода слова – це все одно, це базова, ну, це повітря для кожного журналіста, для кожного з вас. То чому ми будемо на фоні бідності, на фоні, взагалі, давайте ж дивитися, а що, журналісти багаті? Це все одно, це вже місія, це для вас місія, для мене, що ми не пішли в багатші професії, ми не виїхали з країни за заробітчанами, ми все одно виконуємо певний свій обов'язок. І в рамках ще такого обов'язку нам хочуть забрати оці можливості. Тому ми проти. Національна спілка журналістів України звернулася до Віденського офісу з проханням до представництва ОБСЄ з питань свободи слова перечитати оцей закон і захистити свободу слова в Україні, про це, що ми з вами говоримо. Чи є відповідь? Ну, дійсно, ми звертаємося до міжнародних партнерів, щоб вони теж проаналізували. Вони раніше критикували, давали критичні зауваження до різних пропозицій влади щодо медіарегулювання. На жаль, сьогодні все ж паралізована безвідносно до України просто робота Віденського офісу ОБСЄ, оскільки в рамках певних конфліктів дипломатичних на сьогодні міністри закордонних справ ОБСЄ не домовилися про призначення представника, керівника от цього спеціалізованого офісу з питань свободи слова. До останнього часу очолював представник Франції, який працював в французькому уряді, пан Арлем Дезір, який, ну, я можу вважати, що у нас товариські, гарні стосунки, він підтримував Україну, українських журналістів, але його повноваження, вони добігли трирічний термін, на новий термін не призначено. Відповідно, немає лідера у Відні в цьому офісі, який міг би реалізувати. Ну, на сьогодні відповіді, але ще відповіді поки немає. Ми покладаємося на висновки інших структур, які все одно, ну, звертають увагу української влади на дотримання все-таки гарантій і зобов'язань частині свободи слова. Ми зараз вступаємо, скажімо так, в кампанію передвиборчу. Журналісти, звичайно, стоять перед великим вибором і заробити, можливо, десь гроші. Угу. Але все ж таки, журналістські стандарти, те, про що має бути дійсно справжня журналістика, вона є незмінним. От які ваші перестороги, можливо, на цю кампанію виборчу? Ну, власне, дивіться, ми говоримо дійсно, що ми вже навіть не вступаємо, а ми вже в розпалу говоримо місцевих виборів. З одного боку, ми закликаємо журналістів, засоби масової інформації дотримуватись стандартів журналістської етики, професійних стандартів, цінувати право громадян на отримання правдивої інформації, не бути жертвами маніпуляцій. Водночас ми розуміємо, що ідеально правила можуть не дотримуватись, але є певні так звані зараз модні червоні лінії. Червоні лінії – це дискредитація, це брехня, це якби бруд, як такий. От ми закликаємо, і в нас готується зараз спеціальна заява журналістів, не брати участь у чорних інформаційних кампаніях. Інша справа, да, надаються інформаційні послуги для донесення кандидатами інформації про свої переваги – якби в законний спосіб. Загалом, ми все ж таки дуже з тривогою надивимось на перебіг виборчої кампанії, що вона може призвести до нових фізичних атак, до нових інцидентів. Ми розуміємо, що в кожному регіоні, в місті, в Кіровограді, в Олександрії, в Черкасах, Полтаві багато осередків окремих автономних штабів, місцеві політики, які розуміють, або пан, або програв, або буду мером Кропивницького, або не буду 5 років контролювати Кропивницький, буду мером Львова або не буду. І, відповідно, це може в штабах піднімати градус напруги. І, відповідно, ми можемо говорити, один кандидат в мери чи чинний мер, він може коректний, а хтось може некоректний. Хтось захоче завадити зйомці, хтось захоче взагалі заблокувати ефір, хтось захоче ще якісь речі. Тому ми теж звертатимемося до правоохоронців, до колег, максимальну увагу питання безпеки і іншого, щоб все-таки крайніми в політичній боротьбі не виступали журналісти і ЗМІ, нехай політики борються з політиками. Чи може закон про медіа, от, врегулювати такі питання?
Той закон, який написали нинішні автори на чолі з головою Кіровоградської зараз осередку провладної партії паном Микитою Руслановичем Потураєвим, все ж таки не вирішує. І, відповідно, може закон вирішувати за умови долучення журналістів, регіональних журналістів, практиків до таких дискусій і до пропрацьовування всіх моментів. Поки що в рамках чинної кампанії, я думаю, все одно є і законодавство, є права, які мають забезпечити правоохоронці. Я думаю, що спільними зусиллями, принаймні спілка журналістів України, центральний офіс, ми дуже відкриті, ми оперативно реагуємо на всі прояви якогось інцидентів, якоїсь агресії. Максимально якими питаннями до вас найчастіше звертаються регіональні? Дивіться, регіональні журналісти. Знову ж, саме в критичній ситуації, буквально днями з Полтави, полтавської організації, що в Кременчугу викинули журналістів, знімальну групу з партійних зборів однієї з партії. Там звертаються, що, наприклад, буквально через 10 хвилин, як побачила там згарище, редактриса районної газети зі Стрия Львівської області, що підпалили їм редакцію. Вже вона телефонує, скидає вайбер фотографії, я виходжу на заступника міністра внутрішніх справ, перекидаю, це береться на контроль, розслідування. Тобто, звичайно, в основному це в такій крайній біді, фізична агресія, підпали редакції і тому подібне, це вже надзвичайне. Але глобально, то ми в контакті дійсно із друкованими ЗМІ на тему доставки, на тему економічних проблем, на тему суспільного мовника, це особливо криза щодо скорочення регіонального мовлення, звертаються люди, що якби дійсно втрачається вага якби регіональних філій і якби кнопка, мотивація людям дивитися цей канал, бо він вихолащується. Тобто ми реагуємо на всі актуальні питання, які є в інформаційному просторі. Власне, спілка журналістів України – це є спілка захисту журналістів України. Я вам дякую за сьогоднішню розмову і сподіваюся на подальший захист нас, журналістів. Нагадую, що у великому інтерв'ю сьогодні з нами був Сергій Томіленко, журналіст, голова Національної спілки журналістів України. До побачення.